Представники човнового причалу Зозулі розповідають, у 2011 році сплив термін оренди землі. Документи на подовження, кажуть, подали своєчасно. І до сьогодні ніяких проблем не мали. Вчасно сплачували податки та не уникали перевірок. На сейчас ви займаєтесь... На сейчас ми займаємо землю на основі 33 статті закону України про оренду землі. 33 стаття вам дає право внеочередное. Нет, елонгація теж, там почитайте, пожалуйста, внимательно, там все написано. В разі, якщо орендар продовжує користуватися земельною ділянкою після закінчення строку договору оренди за відсутності протягом одного місяця після закінчення строку договору листа повідомлення орендодавця про заперечення у поновленні договору оренди землі, такий договір вважається поновленим той самий срок і тим самим умовам, які були передбачені. Закон України вас утверждают? Конечно. У вас же были документы. Вы из горсовета, вот пришли люди, которые это делают. Нас, смотрите, а вы спрашиваете у нас. Смотрите, еще вы спросите вот у вас своих коллег. Хорошо, мы спросим у коллег. В январе мы общались, показали им документы. И где-то в начале февраля мы им их и предоставили. На февральскую сессию они не попали, потому что там оставалось немного времени, совсем там несколько дней, то ли 4, то ли 5. И они, видимо, не успели проверить это все перед подачей на сессию. Поэтому почему они не попали на майскую, вот это я уже не знаю. То есть мы свои обязательства выполнили все предписанное, что нам предписывал горсовет. Сам же горсовет не дают пройти нашим документам. Ну вот факт. Никакого решения. То есть ни отказа, поскольку нет основания. Ну просто вот чисто чиновничьи, вот. Нічого не делаю. А время-то йде. Комунальному підприємству не хочеться, щоб ми заключали договор з горосполкомом по одній простій причині. Що від горосполкома існує по рішенню сесії 2017 року, що неприбильні організації, тобі ж общественні, будуть платити за оренду землі 0,01%, тобі ж десь 1500 в місяць. То по договору з комунальним підприємством «Міські причали», що ми будемо платити стільки 3%. Вони можуть, мають право по своєму уставу підіймати процентну ставку, здавати імущество людей, допустим, лодки, допустим, катера, то, що частна собственность нет, а то, що стоїть, допустим, гаражі, домики, якісь ящики, вони мають право повністю навіть брати залог в банках. Громадські організації власників маломірних суден, яка знаходиться на цьому причалі, 40 років. За цей час вона пережила дві спроби так званих рейдерських захоплень. Тепер мають побоювання, що руками комунальників хтось намагається прибрати до рук чималу ділянку прибережної території. В представленні тих, хто займається бізнесом з землею, це ж цінніші участки землі, прибережні, оформлені законодательно. Тобто на тих, у кого є документи, от ми і причал ДМ, на них і найсильніший наїзд, тому що перехватить документы на себя – это проще всего, чем возиться с оформлением новых. Им на это нужно и бюджет, и время, а в их задачи это не входит, в интересы. Комунальне підприємство «Міські причали» з'явилося в грудні 2017 року за рішенням міської ради Дніпра. Її представники запевняють, такі перевірки чекають усі причали міста. Адже наразі законних – усього три. Наразі перевіряють усі інші і не мало наміру нікого залякувати чи щось руйнувати. А на меті мають здійснити інвентаризацію та розібратися, на яких засадах тут ця станція розташована. У них немає договору оренди, він закінчився в 2011 році. От, будь ласка, є. Департамент, що ми звернулися, от тут чітко вказано, їхній кадастровий номер, що ніяких цивільно-правових угод з ними немає. Нас цікавить, в першу чергу, откуда от це все, якщо ви дивитесь, от ці всі гаражики, як це, що це за строєння, де вони взагалі реєструються, що вони тут роблять. Тобто ми провели інвентаризацію, ми приїхали, ми хотіли вручити приписи, щоб нам явилось руководство лодочної станції і пішло на якийсь діалог, компроміс, щоб ми якимось образом вирішили цей питання. Ну, от. На сейчас имеем полицию и не пускают нас на территорию. Непорозуміння між представниками влади та човнарями зависло у повітрі. Обом сторонам конфлікту доведеться чекати наступної сесії Дніпровської міськради і сподіватися, що це питання винесуть на розгляд. Кирило Бережний, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.